750 кілограмів психотропу каптагон вартістю понад 30 мільйонів доларів США перехопило СБУ під час спроби переправити партію через Україну. У відомстві повідомляють, що каптагон є так званим бойовим наркотиком терористів ІДІЛ. Оперативники встановили, що двоє чоловіків – одесит та львів'янин – замовили партію у Сирії. Звідти вона прибула до порту Південний. Наркотик сховали в контейнері з рахат-лукумом та печивом. Далі наркодільці сховали таблетки психотропу у мішка з кукурудзяним крохмалом. Кукурудзяним крахмалом і відправили двома контейнерами вже до Одеського порту для подальшої переправки каптагону до країни Перської затоки. Саме після цього учасники наркотрафіку були затримані. Одного впіймали вдома, іншого – в Одеському аеропорті. Таку складну логістику злочинної схеми, враховуючи країну походження Сирія та знаходження кінцевого покупця Перська затока, у прес-службі не коментують.